Чи приймати 300 вантажівок із львівським сміттям на житомирське сміттєзвалище? Це питання мало розглянути у вівторок, 27 червня, на сесії міської ради, яка так і не відбулась. Про те, щоб розглянути звернення львівського міського голови Андрія Садового, депутати домовились напередодні, під час засідання погоджувальної ради. Категорично проти того, щоб Житомир приймав львівське сміття, виступила ініціативна група, до якої входять люди, які проживають поблизу полігону. У випадку, якщо депутати усе-таки дадуть сміттєвозам зелене світло, люди обіцяють вдатись до рішучих дій. Ми не можемо приймати, оскільки ми, наше житомирське сміттєзвалище, воно є старіше, ніж Грибовицьке. І якщо ми йдемо до Європейського Союзу, то ми маємо нарешті навести лад в цьому місці. Якщо в нас буде переробка, тоді, будь ласка, львівське сміття, ми, як Швейцарія заробляє гроші на всьому смітті, ми теж можемо заробляти. Поки що, на жаль, ні. Тому наша група, всі експерти і представники від громадськості виступили категорично проти. І владу, що в разі пропуску сміття зі Львова ми будемо змушені, і я дуже перепрошую, що житомирян, вони мають нас підтримати, оскільки вони усвідомлюють цю проблему, яке несе житомирське сміттєзвалище і його подальше нехтування. Львів нас цьому научив. Ми перекриваємо доступ і житомирських машин. Житомир може підставити плече львівській громаді і хоча б частково допомогти місту вирішити сміттєву проблему. В цьому переконана секретар Житомирської міськради Наталія Чиж. Ми звернулися вчора до депутатів з тим, щоб вони допомогли львів'янам, тому що місто Львів потипає в смітті. І просто громаді маємо допомогти, бо ми є одна країна. Наше звернення почули, певно, тому що Погоджувальна рада підтримала внесення цього питання на сесійну залу. Було економічне обґрунтування, тому що пропонується 300 гривень за тонну сміття, при тому, що зараз у нас приймають по 35 гривень, і спрямувати кошти, які надійдуть, це приблизно за 2 місяці буде десь близько 2 мільйонів на благоустрій території абсолютно полігону нашого. Секретар міськради вважає, що житомирське сміттєзвалище у змозі прийняти львівське сміття і тим самим виручити туристичну столицю України. Ми в місяць зараз приймаємо 8,5 тисяч тонн полігон. Це буде четверта частина від того, що приїжджає зараз на місяць. Тому це немає такого навантаження на полігон. Тим більше вчора директор комунального підприємства доповідав про те, що є така технічна можливість. Полігон має свою ліцензію, по-перше, на роботи. Це неправда, коли говорять, що він не дієздатний, він не має ліцензії, у нас цим все добре. Але ще раз говорю, якби не дали політичного окрасу, ніхто б на це навіть і не звертав увагу. От і все. Тому що близько 500 полігонів є по всій Україні. І вони знаходяться в такому ж стані, як і львівський полігон. І не дай Боже, десь щось відбудеться, що тоді буде робити та громада міста? Ну невже українці не можуть допомогти один одному?